Днями Хмельницьку атомну станцію із робочим візитом відвідали голова підкомітету з питань електроенергетики та транспортування енергії, комітету з питань ПЕК, ядерної політики та ядерної безпеки Верховної Ради, народний депутат України Лев Підлісецький та представники центру із впровадження нової моделі ринку НАЕК «Енергоатом». Мета візиту – обговорення змін, пов'язаних із прийняттям закону України про ринок електричної енергії, автором якого є нардеп. Для інформації, у червні цього року Верховною Радою прийнято закон про ринок електроенергії, що регулюватиме відносини у сфері виробництва, продажу та доставки електроенергії в Україні з липня 2019 року. Про суть змін, в яких у майбутньому функціонуватиме електроенергетична галузь, як працюватиме один із найбільших виробників електрики в Україні – НАЕК «Енергоатом» і її суб'єкт ХАЕС, говорив депутат Верховної Ради в ході зустрічі із колективом атомної станції. Міняється абсолютно вся схема взаєморозрахунків, схема роботи в енергетиці, запроваджується конкуренція в енергетиці, як би це не виглядало дивно, але вона можлива, причому конкуренція як серед виробників, так серед і продавців. Якщо говорити про споживачів, то кожен споживач зможе обирати собі постачальника електроенергії того, який йому запропонує найкращі умови. Звичайно, ніхто не буде будувати альтернативні лінії до кожного споживача, тобто лінії лишаються природними монополіями і буде оператор системи передачі «Укренерго», це є природний монополіст в системі передачі, а оператори системи розподілу – це «Обленерго», які лишаться лише власниками розподільчих мереж, які будуть природними монополіями, але ці ж «Обленерго» вже мають забезпечити абсолютно рівний доступ для всіх ліцензованих продавців електроенергії, які будуть продавати електроенергію кожному споживачу, як побутовому, так і комерційному, непобутовому споживачу. На втілення закону про нову модель ринку є 2 роки та перехідний етап до 1 липня 2020 року. Закон включає ряд сегментів – ринок двосторонніх договорів, ринок на добу вперед, внутрішньодобовий ринок, балансуючий ринок і ринок допоміжних послуг. Ви працюєте за регульованим тарифом, та в принципі, як не тільки ви, а працює за регульованим тарифом вся енергетика і кожен споживач. Тобто ми, як споживачі, як фізичні особи, маємо тільки 2 вибори – або купувати електроенергію в обленерго, або не купувати. Іншого вибору у нас немає. Так само і ви – або виробляти електроенергію, або не виробляти, а по ціні, яку вам сказали. Тому я вважаю, що це абсолютно неправильно в сучасному світі. Все ж таки треба відходити від того, так як весь світ від того відійшов. Які великі з'являються перспективи в компанії «Енергоатом»? Перспективи, на моє велике переконання, це є збільшення використання встановленої потужності, оскільки ви будете, по-перше, господарі своїх продаж, ви самі будете визначати, скільки ви можете виробити і скільки ви можете продати. На переконання автора закону Лева Підлісецького, запровадження моделі ринку – це нова ера в енергетиці. Будете самі собі визначати, оскільки ви продаєте електроенергію, чим більше ви виробили і більше забезпечили попит, тим більше ви заробили і можете ці кошти використовувати як на соціальні якісь заходи, так і на заходи, пов'язані з розвитком, з підвищенням ефективності роботи і всім іншим. Тобто це абсолютно нова ера в енергетиці, і я абсолютно переконаний, що такі компанії, як «Енергоатом», як «Укргідроенерго», це компанії, які дістануть найбільше, не то, що преференції, а найбільше вигод з нової моделі ринку. І переконаний, що це кожен, перш за все, працівник компанії мав би це відчути. Ну і взагалі, в цілому, держава би мала відчути переваги від впровадження тої нової моделі ринку, оскільки чим більш успішні будете ви, як державна компанія, як компанія, яка має найменшу собівартість виробництва електроенергії, тим більше скористається і всі споживачі, і вся економіка держави. Для втілення нової моделі ринку необхідно розробити близько 100 нормативних документів вторинного законодавства.
Що стосується власне управління енергетикою, що стосується тарифоутворення, ціноутворення, мені здається, похвалитися нема чим. І, зокрема, якщо подивитися навіть яке відношення до вашої компанії, яка мала там тариф 46 копійок, а потім 48 копійок, яке відношення там до інших учасників ринку, яких ціна піднялася там від 80 копійок гривні до 2 гривень. Тобто це є недопустиме, це однозначно ручне управління, від якого нам треба відмовлятися і забути це як минуле, оскільки вірити в доброго правителя, я думаю, в Україні ми не можемо. Ми маємо створити такі умови, щоб система сама працювала і ринок встановлював правильні ринкові взаємовідносини. Заступник директора ХАЕС із економіки та фінансів нагадала, що сьогодні існує борг енергоринку перед ДП НАЕК в сумі близько 14 мільярдів гривень. Кабмін, зазначив депутат Верховної Ради, має розробити механізм погашення боргів. Однозначно, до запровадження нової моделі ринку всі борги мають бути погашені, питання має бути знято. Так само, як до запровадження нової моделі ринку, і це також записано в прикінцевих положеннях, має бути усунено перехресне субсидіювання, щоб ціни, щоб одні споживачі не субсидіювали інших споживачів, щоб не було це так зване перехресне субсидіювання в енергетиці. Тому щодо боргів, очікуємо на пропозицію Кабінету міністрів, в який спосіб вони будуть запропонують це погашення. Мені тяжко судити. Дуже важливо, щоб в усіх рішеннях були правильні ідеї закладені. І ідеї не тільки писана, а де-факто. Коли ти хочеш зробити щось добре і правильне, тоді воно додається. Коли ти говориш одне, а робиш зовсім інше, тоді виходить так, як воно виходить. Ну, ми буквально вчора говорили з представниками, власне, і постійно говоримо і на Рівненській атомній, говорили по цих боргах. Є певні думки. Я думаю, що я зможу, як народний депутат, як голова профільного підкомітету, впливати на ці речі. Але зараз сказати філософії того питання я не готовий. На ХАЕС діє пілотний проект щодо втілення ринку електроенергії. Створена група з різних підрозділів станції, яка працює як єдиний організм. І, за словами заступника головного інженера Олександра Копійка, стикнулась вже з певними проблемами і технічного, і організаційного характеру. Автор закону наголосив на розділенні функцій різних учасників ринку. Обленерго сьогодні виконує три функції. Та? Вона виконує функцію продавця, доставки і виконує функцію комерційного обліку. З'явиться з одної компанії Обленерго, з'явиться три компанії фактично, бо три функції виділяється. З'являється абсолютно новий і має бути створений протягом 2 років. Новий учасник ринку – це оператор системи розподілу, який власник мережі. Друга абсолютно інша функція – це і інша компанія, і таких компаній має з'явитися багато, це є продавець. І ще є третя функція – це оператор комерційного обліку, де також буде конкурентні умови, і ви зможете залучити оператора комерційного обліку, який вам забезпечить комерційний облік. Тобто це є, ви зможете це купувати. Бо ви хотіли стати абсолютно всім. І ви побачили, що у вас не вистачає рук і мозгів, щоб це все зробити. Це має бути фактично нові учасники ринку, яким будуть надавати послуги, і будуть на тому спеціалізуватися, і вони найбільш якісно мали би це надавати. Запровадження IT-технологій і автоматизація є неминучими. При ціноутворенні ключову роль відіграватиме виробник електроенергії. Ваша основна мета – це є створити можливості максимального виробництва електроенергії зі зміною, з маневреною виробництва. Оце є найбільша мета, яка може бути. Чим більш ви будете гнучкі, тим більш успішна буде компанія. Вже питання продавців, які будуть, я думаю, це вже в Києві, в компанії «Енергоатом» буде вже створена відповідні підрозділи, які будуть торгувати електроенергію, які будуть думати вже, як це продати найкраще, і будуть вам вже давати заявки, як просто там виробникам, нам потрібно стільки забезпечити. А наявність оцих різних сегментів ринку, ринок на добу напорад і внутрішньодобовий, і це є дуже добрі механізми для продажу всього, що ви виробите.
Тобто, чим більше ви виробите маневрено, тим більше ви продасте і більше заробите. Оце є основна мета, власне, буде таких підрозділів, як Хмельницька атомна станція. На завершення зустрічі спеціалістів ХАЕС із Левом Підлісецьким голова профкому Михайло Гук передав народному депутату звернення від колективу станції в сприянні розподілу Хмельницькою АЕС 108 квартир в багатоквартирному будинку для персоналу підприємства.